казати, розказую, як я була на Воркуті, мене вивезли на Воркуту, з Херсона на Воркуту мене вивезли. Так, я віруюча людина, віру в Бога. І тоді віруючі за Сталіна арештували дуже. А я Шпильська Стефанія Юріївна з 25-го року. Так, я. Та й мене чуєш, вивезли з Херсона. Я забула, в якому році, не знаю, що десь, бо вже у 52-м я приїхала сюди, вже мене освободили. То я була 6,5 років на Воркуті, так. А ти з татом всі у Лицівці поженили? Чи ні? Чи в Херсоні? Ми всі познайомили у Лицівці, нас вивезли в Херсон. І ми там вже жили, я завагітніла. Я була вагітна, я була там вагітна, вже довго була вагітна, тато знав, що я вагітна. І так тата заарештували, я ще лишила. Та я вже потім аж уродила. І забрали в мене дитинку, бо не можу у тюрмі дитину брати. Забрали дитину, а я був у бригаді, є нас 100 жінок. В однім баракі, так, і ми там були в однім баракі, і потім нас так по бригадах, і ми по бригадах на роботу йшли. Та й прийшла з роботи, та й місяць снет місяць сон такий, що я десь у тюрмі сиджу, а мене дитину забрали, і то і не знаю де, бо не знаю де. То місяць нет, що я йду на весілля до своєї сестри і беру таку лампочку, як то колись ще мали такі до колопоїздів, лампочку, а малу несу на коркошах, свою малу, кружну на коркошах. Та й вона мене так привалила, що мені ще здає, що ноги по коліна їдуть у землю. Та я пробудилася, мені серце так бухає. Кажу жінкам, вони кажуть, а ну, може, що це про дитину буде якась вістка. Нема зараз зайти ще, кричить мене начальник тюрми до себе у кабінет. Та й каже, Шпильщина, сідайте, я сіла. Каже, ви, хто у вас є вдома, якого нема нікого, а де чоловік? Чоловік на Сахаліні. А ви, а я кажу, тут забрали у мене дитину, а він віднімає такий папірець і читає мені, що такого і такого, але чекай, бо я ще забув. Мені снився сон 23 грудня, а жінки кажуть, ви собі запишіть то число, так. Чуєш, приходить мені, він читає мені 23 грудня. Дитина ваша померла, а я так дуже, ну що зробити, померла, та й от яке я пережила. В Херсон, всю Лицівку, а відти вже нас арештували, за те, що я віруюча, що я вірю в Бога, а тоді ж до Сталіна не може було так, та й от яке я пережила, а я... Я в Херсоні була, мого ніколи забрали, я лишилася вагітна. Його на Сахалін вивезли. А чого? Чоловіка, бо то теж так само, що віруючі. Тоді так було, я відки знаю. Забирали найпершим чоловіків, потім вже і нас. 6,5 років там я була. На таких тяжких роботах, що смогу, як вивезуть бригаду, бо бараки строїли, то так джуганом, як джугануємо, то так, як копійка відлітає, мерзлота. Так, отам все, таке як рік. Так, якраз рік. Так, шістичку стало, моя ж. А як називала? Маруська теж так, як тут. Я тут дала. Та в поїзді що, забрали нас з Лицівки. Тут на дубу, не знаю, не пам'ятаю, де то я була. Перебула. А другий день
їхали поїздом в Херсон, не в Херсон, а в Ляпатиху. Це була Ляпатиха, така район. А потім через воду, через Дністер, по кораблям їхали. Бо як же? Корабель такий великий, корабель. Ми їдемо, а другий разом з нами затопивши. Ми поїздах, людьми. Я недавно розказувала, так. Я забувала, знаєш. Я? Та й нас там вже подавали по селах в Ніколаївці ми були, Ніколаївка остава. По квартирах, по мішолі, по сім'ї, там, по два, по двоє, по троє, як. О, а я так. Так, я. А відти вже забрали гажу, вже на Оркуту везли нас. Привезли нас там на Оркуту під голе небо. Нічого нема. Будка така маленька, і до тої будки всіх загнали. І ми строїли собі бараки. Дерев'я привозили, ми бараки собі строїли, ми в тих бараках жили. Отак. А я 6,5 років. Так. Ой. Повезуть нас бригаду у тундри, далеко, в тундри конвої, а відти увечір приходимо, а столова закрита, нема що їсти. По 12 годин ми робили. І так потім приходимо у барак, та йдемося на одну другу, та й поплачемо, та лягаємо спати голодні. А таке було. Не раз мені моя Марійка каже, мамо, тебе вписала у журнал. А я кажу, я не годна. А у 52-м вже привезли нас сюди. Та не привезли, самі ми приїхали. Чоловіком, вже чоловік з Сахаліни приїхав до мені на Воркуту, та й вже там були ще діти, Галя та й Оля, та й ще ми отут. А приїхали сюди, отут теж не було десь діти. Я за 2 роки була у 8 хатах. 8 хатах, потім туди хату поклав. А я таке я пережила. І так, дяку ти був, я до таких років глибоких жила. Закопали смо траншеї, бараки строїли, на заводі смо робили, де випалювали той цеглу. Там є смо робили, давали нам такі дошки, аби смо руки не попекли. Кілогрейці на плечі, гуїті, жара тече, або то горить. Там палиться, ми ззаду забираємо цегли, штабелюємо, возимо на дві будинки, рухтували, бо я. Як Сталін умер, та й гудки всюди гуділи, Сталін умер, та й тоді познімали грати з вікон, колотки, все, бо то ми позамикані були, бо я уворачила, бараж. Банек стояв, що смо пішли, і какати все ходили, бояв. А і так, як Сталін умер, то дали нас на вольне поселення. Так що можемо по пропуску йти в город, що собі купити, їсти там, чи що, так і смо по пропуску. А і так, коли була така обнестія, то в нас трок. Кого, кому на 10, кому на 15, кому я 10 років мене, але було, я мала зачоти, бо я робила більш добре, молода була здорова, робила, то мені зарахували за 10 років 6,5. Так, та й тоді мене випустили. Та й ми з чоловіком вже не як вільні були, та й приїхали сюди, на Україну. Так, моя. А я. А доти смо дуже чорно бідували. Робили смо по 12 годин.
в бараках, холодина в зимі, а сніги такі були великі, упали, щоб уборщиця туди гнівальна, все була вдома одна. Та й вже прокопли таку дірку снігу, аж на дах, а ми відти згори з'їжджаємо, тако у барак, самий в барак заїдемо. А я отак було, дякую, таке ми перебували. Сто жінок було в однім бараку, так, знаєш, яка тіснота. Та як шму бригаді там були на Воркуті, та й так бригаді водили. Водили бригаді, де відти йдуть, хлопці йдуть, відти такі тоді, кайзерич, як-то, роборозділюється, хапа, а ми ще всі купи тримаємо, аби не покинув котру, бо я збираюся з псами. Два пси з боків, два конвої, один конвої наперед, один ззаду, і так нас ведуть. А ми так йдемо всі і тримаємо по під руку, бо якби котра попустила, то вже б і... Бо то все таке, як зі, да, знаєш, як це. Такі були тоді, я забула, як не ще називали, узбеки. Узбеки такі були, що хапали людей, не питали конвої, конвої стріляє, він хапає, кігне чоломіть, якщо одна, бо дві йдуть. Бо брали чоломіть, а вони кігнули, бо хлопці. Та й у тюрмі заробили знов срок собі. Де відбуває вже 10 років, та й зробить щось таке, або вб'є конвоя, знов на 10 років. І так вічно у тюрмі були, так. То хлопці були в одній зоні, а жінки в другій. Та й так нас моя страшне було. Але зато все від початку написав, тобі купу в такий зошит списав. Тобі кажуть, бо я гірше, що перебував. Зони наші пускали так, по двоє рахували, порахували по зоні за ворота, а там вже. Конвої приймали вже ми, нас у тундрі, а то сніги такі ми тут, а ми снігочист їде, такий снігочист, прочистить лінію з стреку, а за ним знову сніги, то ми так відкидаємо, відкидаємо, цілий день, 12 годин, так, прийдемо у барак. То немає нічого їсти, столова закрита, подумаю, роби що хочеш, поплачемо, поплачемо, та й полягаємо спати, говонь. А таку зупу варили, рідючку, що не було що лишку зачирати, лише так перевернемо миску та вип'ємо. А жінки склали такий вірш, що каже, літра води один круп, зварив Сталін з того зуб. Круп за крупом, так всі гониш, що й біля не дух. Бо я так, ну, а платили по 5 гривень, по 5 рублів. По 5 рублів платили, зразу. А потім вже більше. Але що там за 5 гривень рублів, то були рублі зразу. То можна було купити. Там ларок був, в зоні був ларок, та й була крупа, пшено, цукор, цукерки, ще щось забулом, що більше нічого не було. Та й ми то купували, так як кружку, кип'ятку, нівально дать з бока, та й цукерок у рот, та й так з тим одним цукерком вип'ємо кружку. Чаю, бо не було за що гроші купити цукру, та й рідко привозили, цукерки привозили. А я... Ну, а хліб? А хліб? Та де то давали пайки, пайку дадуть, так як два пальці пайку дадуть, то й що? Хліб, а те й що? Та й ту баланду. А каша така була чорна, бо то в тих баняках таких алюмінових, а воно як постоїть, та й посині, а зверху на тій каші таке
кусочок кінського м'яса, чорний вуголь, таке чорне, як вуголь, таком кінське м'ясо. Там так. А я? Віто, та дитина. Скільки була з тобою в тюрмі? Яка вже була за велика? Рік було. Рік було дитинці. Рік було дитині, та трошки побуло. Бо то у тюрмі ні підлоги, ні нічого, лише камінна підлога, ні ліжка, нічого. Лише така маленька лавочка була, де я сідала. Ну, а дитину не. Лише там, а там у коридорі було так, таке гидушке. Він так був дежурний такий добрий, тільки тут коли, каже, я зараз побігну та куплю мої фішку молока та й масла, та й булочку. Та не пожалів тебе. А і так, потім, як уже на слідство мене вели до гори, то дитину забрали у мене. Казали, що заберуть, ніби так дурили, що заберуть там. І так потім мені дадуть. А мене вже в камеру звели, а я кажу, дитину вам віддадуть пізніше, тепер на. Зайшуєш, аж потім от той начальник мене відвав, що дитина мер. Ну так. А я, як дитину забрали, а я мене звели вже в кару, та й дали мені трапку, бо я ніби підлогу мила, бо я гіба готурювалась. Я кажу, віддайте мені дитину. А вони кажуть, віддадуть. Так день, ні, другий день, до три дні, до чотири. А я тоді сказала, що я забастовку зроблю, не буду їсти. Не буду їсти, вже всі хотіла припинати до ліжка за хустину, бо та дитину забрати, знаєш, а нема, чують, ключ дзвонить у замку, йде начальник і каже, Шпильщина, каже, як не будете їсти, ми будемо у вас кишку годувати. Кишку, то купхати в рот, я ще напудла, що ще будуть мучити, та й зачина може їсти. Довго снаїла. Казала, що здовго не їла. Бо я ж, вже молоко в грудях було, бо я дитину кормила, цей бо я, цей так і в Ігорі була, що було робити. Я не їла нічого, довго не їла. Мені приносять їду, я назад завертаю. Думаю, на ямру, немає дитини, та й на ямру. Та й от яке я пережила.